Вітаю вас і запрошую до духовного спілкування у передачі «Що каже священник» Української Православної Церкви Київського Патріархату. Є три церковних таїнства, що зцілюють душу. Зараз в ці дні особливі є чудова нагода задуматися кожній людині, як вона живе. Про це ми поговоримо сьогодні і про три таїнства, про таїнство сповіді, причастя, соборування. Як правильно до них підготуватися, говоримо із гостем студії, протоієреєм Петром Стеблиною. Слава Богу, Отче! Слава навіки. Ми працюємо у прямому ефірі, а тому ви, шановні глядачі, можете долучитися до розмови за номером телефону студії 770242. Номер телефону ви бачите на екрані, отож просимо, телефонуйте. Отже, чим ближче до Великодня, тим більше людей стає у церквах, які прагнуть долучитися до церковних таїнств, покаятися, причаститися. І складається таке враження, що це вже перетворюється на якусь моду. Молодь йде не тільки за таїнством, а просто от, так треба. От погоджуєтеся з цим чи ні? Чи розуміють всі, що це таке сповідь і причастя? Ну, в якійсь мірі, звичайно, погоджуюся з тим, що є люди, які сприймають це як традицію, дань моді. Ось, стараються піти в храм перед Пасхою, тому що так треба. Ось, але є й багато свідомих людей, християн, які розуміють, чого приходять до церкви, чого очікують, чого прагнуть. І, власне, ось цим усвідомленням йдуть і, як ви сказали, лікують і душу, і тіло. От що людина, готуючись до сповіді, повинна усвідомлювати, куди вона йде, і на що її очікувати після того, коли вона посповідається? Ну, ми завжди очікуємо чуда. Ось, очікуємо чуда. І християнство, воно побудовано на чуді. Чудо народження Ісуса Христа, чудо Його життя і тих зцілень, які Він творить своєю волею божественною. Чудо воскресіння, вознесіння. Ось, і чудом є взагалі церква Христова, яку Господь вчинив для спасіння людини. Тому що в церкві Господь залишив нам таїнство. А що таке таїнство? Таїнство – це присутність Бога. Ось це найбільше чудо, за яким, напевне, ми йдемо у храм, щоб зустрітися з Богом. І відчути оцю дію божественної благодаті в таїнствах церкви. Ну, звичайно, що найважливіше таїнство – це таїнство Євхаристії, тобто причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Ось, а вже всі інші таїнства – це також причасність тієї благодаті, яку Господь подає. Тобто таїнство – це присутність Бога. Але чи розуміють люди, і так ставляться до цього відповідально, чи з тим, що от сьогодні він посповідався, а завтра вчиняє знов той же ж гріх? Очікуючи того, що знову прийде в піст чи не в піст до церкви, знову посповідається, і ніби знову йому священник відпустить цей гріх. Ну, звичайно, чудо творить Господь. А від нас вже потрібна праця, праця духовна. Бо легко одержати Божу благодать, для цього потрібна віра і щира молитва. Ось, тоді Господь проявляє свою милість над людиною. А ось втримати цю благодать, для цього потрібно вже подвиг духовного життя. Це і молитва, це і піст, це і, звичайно, доброчинне життя по заповідях Божих. Тоді ця благодать діє в житті людини і вберігає від наступних гріховних кроків. Ось. Але Господь, знаючи нашу гріховну природу, знає, що ми настільки немічні, що після і сповіді, і очищення, і визнання, і каяття, все рівно може бути так, що знову повторюєш, як каже Святе Писання, як пес повертаєшся на блювотину свою. Ось. Але Господь не відвертається від цієї нашої немочі і гріховності, а навпаки, Він заради цього прийшов на цю землю і взяв наші немочі, поніс на хрест і розп'явся заради того, щоб подати людям спасіння навіть у цій гріховності і немочі, власне. І
для того і даються таїнства, щоб і далі ми могли ще раз приходити і знов лікувати душу і тіло, очищаючи як і від гріха, так і просячи у Бога прощення оцих наших. А чи є якісь такі визначені, скажімо так, терміни, коли людина може йти до сповіді? Ну, зазвичай ми ходимо перед великими святами. Чи це варто робити частіше, чи це варто робити там перед днем народження, наприклад? Чи от, власне, тоді, коли людина відчуває, що їй треба прийти? Ну, до сповіді, верніше, до причастя, так, ви маєте на увазі, бажано приходити якнайчастіше, наскільки це можливо людині. Перші християни взагалі причащалися на кожній літургії. Ось, і взагалі літургія, як спільна справа Бога і людини, вона для цього і є, щоб подати нам це причастя. І тому добре, коли людина розуміє це, прагне цього і отримує це. Ось, але є дві крайності, таких щодо причастя. Одні говорять про те, що ми недостойні так часто приходити, ось, і через таку свою недостойність десь вибирають один раз, вже традиційно склалося так, що в часі Великого посту перед Пасхою. Ось. А інша крайність – це коли людина забуває про важливість цього таїнства і вже стає це її буденністю, вона готова кожного разу приходити, навіть не задумуючи, наскільки це святе приймає. Ось. Але до причастя людина мусить приступити тільки тоді, коли вона покаялася, так? Тобто пройшла таїнство сповіді. Власне, як правильно готуватися до цих таїнств? Традиційно у нас так склалося, що до причастя допускається людина, яка пройшла таїнство сповіді. Ось. Але в християнській церкві, і бачимо, наприклад, в Греції, ті ж самі, звідки прийшло християнство у нас, в Київську Русь, це окремі таїнства, і часто приходять до причастя і без таїнства сповіді. Якщо духовник знає своїх пасомих, знає свою паству, знає їхні духовні проблеми і потреби, і власне, тоді можна людину допустити. Ну, у нас вже така склалася вікова традиція все-таки приступати до таїнства причастя через сповідь. Так. От зазвичай люди, коли йдуть теж до храму, то вони так одночасно, скажімо, на одній службі і сповідаються, причащаються. Але святі отці кажуть, що це можна з вечора, наприклад, так посповідатися, а вранці причаститися. От. Звичайно, звичайно. Власне, тому я і кажу, що це різні таїнства. Сповідатись можна в будь-який час, ось, і особливо при потребі, коли відчуваєш, що десь важко на душі, що ті гріхи, проблеми, які вже накопичились, треба звільнитись від них. Тому що причиною всіх страждань, причиною наших немочей є, власне, гріх. І щоб не носити його в собі, так, щоб душа не боліла, потрібно звертатися якнайчастіше при потребах. І ввечері навіть краще, чим є час поспілкуватися з священником не тільки в таїнстві сповіді, а просто в духовній бесіді. От, власне, хочеться поговорити про те, що коли Великий піст, багато людей йде, і це перетворюється, на жаль, якийсь такий конвеєр. Чи воно от відрізняється, коли йдеш на службу, де багато людей, і коли так один на один, і священник має більше часу тобі приділити? Звичайно, якщо таїнство сповіді таке, яке має бути, воно може навіть декілька годин тривати, а не тільки на декілька хвилин. Ось, коли ти поспілкуєшся з людиною, коли людина може висказати все те, що болить, що має на душі. Ось. І тоді можна говорити дійсно про якесь очищення, що і означає таїнство сповіді. І дійсно тоді очікувати якісь переміни свідомості, переміни розуму, бо саме таїнство покаяння з грецької метаноя звучить як переміна свідомості, переміна розуму. Ось. І для цього потрібно, власне, не тільки час, але і настрій людини, щоб вона усвідомлювала, мала дійсно бажання щире, покаяння, жаль
за те, що скоєно, і хотіла якось... Змінитися, не повторити далі це. От, власне, в яких гріхах повинна розкаятись людина, ми поговоримо трошки пізніше. Зараз мій колега Андрій Натюк підготував невеличкий сюжет. Давайте подивимося, тоді повернемося в студію. Сповідатися людина повинна щонайменше раз у рік у Великий піст, а взагалі церква радить приступати до таїнства покаяння 4 рази в рік упродовж кожного посту. Якщо є потреба, то й частіше. Щоби легше було згадати гріх, варто орієнтуватися на 10 заповідей Божих, адже в них закладена основа християнського життя. Щоправда, різновидів гріха настільки багато, що непідготовленій людині зрозуміти, чи грішила вона, самих заповідей може бути недостатньо. Тому варто почитати духовну літературу або прийти до сповіді заздалегідь, щоби поспілкуватися зі священником, не обмежуючи себе в часі. Приховування гріха – це теж гріх, і якщо це відбувається свідомо, то сповідь не вважається дійсною. Сповідатися у священника обов'язково, оскільки йому дана влада читати спеціальну молитву. Дехто, щоби не забути гріхів, записує їх на папері, який потім спалюють. Після сповіді вірні приступають до причастя, обов'язково перед тим нічого не ївши. Правда, причащатися можна не так часто, як сповідатися. Та й не всіх священники допускають до причастя. На таких можуть накласти епітемію – покуту для більшого очищення душі, і вже після того, якщо людина справді щиро розкається у скоєному, може причащатися. Нагадаю, ви дивитесь передачу «Що каже священник?». Ми працюємо у прямому ефірі, тож просимо, телефонуйте. От, власне, отче, коли людина йде до сповіді, хоче покаятися, інколи люди не розуміють, що ж таке гріх. От вони, здається, кажуть, ну, не вбив, не вкрав, от і не згрішив. Але виявляється, що слово «гріх» вміщує набагато більше понять. Не помолився, не пішов до церкви, ми теж так, ну, повсякденні не вертаємо на це увагу. В чому треба сповідатися, коли приходиш до храму, до священника? Ну... Щоб усвідомити ці речі, напевне, нам потрібно визначитись, а що таке гріх. Гріх з грецької мови означає непопадання в ціль, промах. Тобто Господь створює людину, обдаровуючи її всіма талантами, розумом, волею, тобто по образу і подобі, так, говорить нам Святе Писання. І ось як людина використовує свої таланти, свої вміння, свою волю, свій розум. Чи во славу Божу на користь ближньому і собі, чи навпаки, використовуючи ті таланти, вміння, людина робить проблему ближнім, шкодить собі, ну і, звичайно, ганьбить своїми ділами Творця. Бо покликані ми навпаки прославляти своїми добрими ділами. Ось. А гріх – це віддалення людини від Бога, і перекручення смислу життя, цілі, мети життя. Ось. А лукавий, який церква називає, диявола, так, називає церква лукавим, ворогом спасіння, діє яким чином? Нашіптує людині согрішити. Тобто обіцяє, що гріх солодкий. Зроби це, буде тобі приємно. Ось. А Господь простить, Він всемилостивий. А коли людина согрішить, послухає навіть лукавого, він тоді вкладає інший помисел, як кажуть святі отці, все, що ти зробив, дивися, як перед Господь тобі не простить. Все, це вкладається, людина починає впадати в такий відчай. Ось. І ось ці дві крайності постійно є, звичайно, гріховними. І людина повинна це усвідомлювати, ось цю спокусу, це лукавство, яке заманюється людина до гріха. Тому старатися боротися цим, а допомагає, власне, молитва, молитва віри і участь в таїнствах Святої Церкви, бо своїх сил бракує людині, щоб спастися. Тільки для цього потрібна благодать Божа. І таке спільне дія людини, людської волі і божественної волі. Тому ми Отче наш завжди просимо, нехай буде воля Твоя. Тобто ми погоджуємо, що воля Божа є на благо людині, на користь, на спасіння,
на добро, на дійсну насолоду, ось, а не на якесь там лукавство, яке потім обертається гіркотою. От інколи люди, можливо, здебільшого молоді, ну, можливо, я помилюся, от кажуть, чому я маю йти сповідатися до храму, якщо я можу це зробити біля ікони, скажімо так, віч-навіч з Богом, хто такий священник, чим він відрізняється від мене, така ж грішна людина, от мають вони рацію, чи все ж таки... В якійсь мірі, ви знаєте, мають рацію, тому що обов'язок кожного християнина – це перед своєю совістю давати відповідь кожного дня. Ось, і коли ми так робимо, так, коли ми це виконуємо, тоді нам легше і на сповіді зрозуміти, в чому причина наших страждань, в чому причина наших проблем, тобто які гріхи нам мішають жити гармонійно. Але сама, якщо людина залишиться, так, дуже важко. Як я вже сказав, що і по суті неможливо. Але тут інша проблема, от в цьому, що ви сказали, людина не йде сповідатись до священника, і не священнику сповідається. Священник тільки свідок сповіді, а йде те, що ми починали говорити, на зустріч з Богом. Йде посповідатись Богу, визнати перед Богом, в чому її неправда. І надіється не на священника, а надіється потрібно на Бога. І священник також стоїть, тільки молиться, просячи, щоб Бог сотворив милість над цією людиною, яка кається щиро. І як допомагає людині. По суті, є дуже так гарна назва церкви, називає церкву лічебниця, тобто лікарня. Так? І грішна людина – це хвора людина. Ми всі народжуємося хворі гріхом, природним гріхом. І завдання людини – це вилікуватись. Вилікуватись від гріха для безсмертя. Лікуючи душу і вилікується тіло? Звичайно. Гріх душі впливає на тіло, на все наше життя. І коли людина виліковується від гріха, вона тим самим і виліковує тіло. Згадайте, багато святих, так, яких мощі ми маємо зараз нетлінними, так? Вони жили в дуже важких умовах, так, в строгому пості, утриманні, спали часом на камінні, да, не жаліючи себе. А тим самим не тільки врятували свою душу, але ще й тіло не тліє. Нетлінне тіло залишилося їхнє, так? Ми ж навпаки так же дбаємо на своє тіло, яке потім через усі ці наші блага подані тіло тільки що роблять? Тіло ще швидше і швидше гниє після нашої смерті. Ось тому це також показує, як діє Божа благодать над нами. Через молитву, через очищення душі освячується її тіло. Тому, власне, таїнство соборування, про яке ви говорили, яке ми сьогодні маємо пояснити, це є зцілення і душі, і тіла. От як людина повинна готуватися до сповіді? Такі моменти, от якщо людина не дотримується посту, чи вона от безпосередньо перед сповіддю повинна його дотримуватися, чи можна сьогодні наїстися скромного, завтра йти до сповіді, до причастя, чи це не так важливо? Ви знаєте, найважливіше – це з яким душевним настроєм йде людина. Чи вона має це покаяння і щире розуміння того, що вона зробила неправду, недобре, гріх, вона шкодить собі цим самим. Ось, якщо є це покаяння, відчуття, то я думаю, що духовник, який знає своїх парафіян і розуміє суть таїнства сповіді, допустить до сповіді. Ось. Але є певні церковні вимоги, так, чи умови, правильно так сказати, напевно, що, які налаштовують людину до молитовного єднання з Богом і до причастя оцих таїнств. Це, звичайно,
молитва, піст, увага, тобто роздумування над тим, що ти робиш і що ти прагнеш, до чого ти прагнеш. От з вашого досвіду, скажімо так, вже от люди розуміють, більшість людей розуміє, так, що от чого вони йдуть до храму? Є от, власне, проблема в тому, що, про що ви раніше говорили, що багато йдуть, навіть не усвідомлюючи до кінця, що вони отримують, чого прагнуть. Ось, але радує і те, що все-таки серед багатьох таких людей знаходяться ті, які усвідомлюють і щиро мають бажання, і це бажання, воно виливається і в сльозах покаяння, і в щирому прагненні, і ти просто відчуваєш, що людина щиро кається, і відчуваєш от, дійсно якось явно, як діє Божа благодать над цією людиною. Ось, а буває так, що людина приходить чисто формально, щоб відбути як традицію, і хоче себе тим самим заспокоїти. На жаль, але ми маємо виховувати. Ми про це говоримо, проповідуємо, щоб людина розуміла, що вона йде до Бога. Вона не йде просто віддати якусь дань традиції, моді. Вона йде рятуватись, спасатись, лікуватись. От завжди мене цікавило, як священники, от особливо, коли людей багато, і якби, скажімо, частинку цього гріха священник теж переживає і бере на себе. От потім як рятуєтеся, чи теж допомагає молитва? Якісь є спеціальні, можливо, молитви? Ну, частинку гріха на себе не бере священник, я б так не сказав. Просто сопереживає оці важкості. І деколи дійсно дуже важко, особливо, коли багато людей, коли вже традиційно всі перед Пасхою стараються якнайбільше прийти. Ось, тому, звичайно, важко. Але і священник розуміє, що він не своєю силою, не своїм розумінням, не своїм вмінням це все діє. Священник просто священно діє. Він знаряддя в руках Божих. І коли оце ти розумієш, то от Господь дає сили витримати все. Навіть найважчі, якісь випадки Господь дає і діє. А ми маємо дзвіночок. Давайте послухаємо глядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, слава Богу. Слава навіки. Алло. Так, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір, слава Богу. Слава навіки. Я хочу, я Катерина з Луцька, віруюча дуже давно, з родини, де були віруючі батьки мої. І хочу поставити вам таке питання, яке би ви дали відповідь, і щоб почули всі люди, які не знайомі з цим. Не буду казати, в якому це храмі, ну це в нас. В Луцьку, коли залишаються свічки, не прогорівши, ну, замало часу було, щоб їх пропустити, щоб вони згоріли. Вони залишаються в лутку. Ми їх маємо пропустити на вечірні, ці свічки. Приходиш на вечірню, свічки з лутків за здоров'я і з лутка за упокій забрані, віддані на касу. Люди приходять і знову купляють ці свічки. Хіба може пожертва продаватись двічі? І свічку, яка була за упокій, потім ти купляєш і ставиш за здоров'я. Зауваження було і священнику, і цим, які стоять на касі, продають свічки, але це продовжують далі робити. Бачите, які є. Це трошки інша тема, але якщо можна. Звичайно, звичайно. Відповідь. Ну, звичайно, це не може такого відбуватись, щоб жертва, а власне свічка це і є пожертва на храм. Тобто це не є щось якесь магічне діяння. Ось це просто ваша пожертва і символ вашої молитви. І тому свічку часто ще називають офірка. Тобто офіруєш, ти жертвуєш на храм, купляючи свічку. Ось. І, звичайно, на молитву, чи за здоров'я, чи за упокій. Ось. І якщо таке відбувається, ну, можливо, потрібно ще раз серйозно нагадати або звернутися до
У нас є своє так, керівництво, є декан, є нарешті архієрей, щоб попливали, якщо дійсно такі речі відбуваються. Можливо, щось неправильно зрозуміли, пані Катерина, але, ну, не знаю, не буду говорити. У нас такого, по крайній мірі, немає в православній церкві, не повинно би бути. Якщо таке відбувається, то потрібно, звичайно, з цим боротися. Якось я так розумію, що люди бояться, якщо свічка купована ніби за упокій, то вона може вплинути на наступну людину, яка купить вже і поставить за здоров'я. От, такі забобони. От, власне, я що почав? Що свічка – це не є якесь магічне діяння. Щоб люди так не боялися, правда? Так, і наша молитва за упокійна, вона йде поруч з молитвою за здравною. І на літургії, коли ми звертаємося до Господа Бога, ми звертаємося як і за здоров'я, так і за упокій на одній ж тій самій літургії. Так? Тобто є ектені, прохання і за здоров'я, і прохання за упокій. Ось тому ми молимося за здоров'я, за упокій в одному храмі, ми молимося за здоров'я, за упокій, ставимо, верніше, свічки в одному ж храмі. Тобто це не є проблема, і то впливу немає. Це от бачення таке, напевно, що, скоріш, це ще не православне, це не православна традиція в розумінні. Свічки використовуються в різних там магічних діяннях і ворожбитствах і подібних. Тоді так можна говорити. В храмі ні. Це символ молитви. Це символ нашого горіння, нашої віри. Ось про те, що Господь почує нас. Це символ присутності самого Христа. Це символіка. І це раз. А друге – це пожертва. Тобто офіра. Таким чином. Тому взаємопливу тут не повинно бути. Немає. Але пані може священнику нагадати, що таке є, і щоб він якось повпливав? Ну, так, це не мало б бути. Ще раз продавати пожертвовану свічку – це… Ні, вона для освітлення. Свічки використовуються в храмі з давніх давен. Для чого, найперше? Для освітлення. Використовуються лампади, так? Тому храм приносили люди як жертву, так? Приносили олій, щоб запалювати лампади, приносили віск, щоб робити ті ж свічки, приносили хліб для, чи муку для хлібів принесення на літургії, вино приносили. Ось, зараз трошки все помінялося, все церква, парафія купляє, так? І той же хліб, і теж вино на літургії, і теж масло лампадне. Ось ті ж свічки. Тому приносити в жертву вже потреб цього немає. І людині в місті, тим більше, не є так удобно. Так? Тому приносять гроші, за які і купляється та річ, яка використовується для літургії, для молитви, для тайн звершення, той же єлей. Дякую вам за відповідь. Повернемося до теми нашої розмови. От, чи буває так, що людина на душі, ну, відчуває якусь таку тяжкість і сподівається, що піде до сповіді, до причастя, і їй легше стане. Але легше не стає. Як, ніби чогось людині не вистачає. От, власне, як діяти в таких випадках? Людина мало вірить, мало молиться. Що їй робити і де шукати раду далі? Щоб не втратити той зв'язок з Богом, можливо, який вона, так знаєте, тільки той такий ланцюжок, який тільки починає налагоджувати. Ну, бачите, Господь, який кожну людину веде до спасіння, веде різними шляхами. Як кажу, 100 людей, 100 думок, так само 100 людей, 100 різних шляхів до спасіння. Ось, для одного, дійсно, чудо зцілення – це буде шлях до віри, до укріплення у вірі, до покаяння, до спасіння своєї душі. Для іншого, навпаки, перебування в певних якихось умовах стіснення, так, в якихось проблемних ситуаціях буде на користь, тобто якась така педагогіка, так, промисл, так, укріпляє, налаштовує людину більше переживати за душевне, за духовне, ніж десь розсіюватись у матеріальному, в тілесному. З цього приводу згадується історія вже сучасного святого грецького старця Паїсія, святогорця, який розказував, що одного разу до нього привезли молодого хлопця, який був паралізований важкою хворобою, не міг ходити, рухатись вже довгі роки, і просили про зцілення. На що він запитав, а для чого ви його привезли?
хоча він і зцілював багатьох, і багатьом допомагав, а тут такий випадок, він каже, а для чого ви провели його? Він вже в милості Божій. І йому нема потреби тут бігати, він там буде швидше за нас всіх бігати. Тобто він бачив наперед, мав такий дар від Бога і бачив, що для цього хлопця Господь приготував блаженство вже. А бачите, ми всі хочемо жити його тут, фізичним життям, щасливим, багатим, і інколи не думаємо про вічне, про те, що нам готовано щось ліпше. Ну так, людина сотворена для життя, людина сотворена для добра, для щастя. Ось, але все це вона може отримати тільки з Богом. Ми всі ж молимось, прагнемо миру, спокою, радості, добра, але часто не розуміємо його правильно. Той же мир, ту ж радість. Ми хочемо таких спокійних обставин життя, щоб нас нічого не тривожило, нічого не боліло. Так. А насправді говориться про інше, про мир внутрішній. Христос сказав, що царство є моє не від віку цього, тобто, але царство всередині вас перебуває. Так? І ми ще тут можемо відчути оце блаженство, царство Боже, присутності Бога. І за цей мир ми молимось. Тому він буде присутній по Божій милості, незважаючи на обставини, чи в нас війна, чи в нас якісь немочі тілесні. Але щодо нашої теми таїнства соборування і сповіді, то треба уважно дивитися от в свій внутрішній стан і розглядіти причину, корінь цього, цієї проблеми, яка в нас є, чи тілесної, чи душевної, і усвідомити, чи це не гріх є причиною нашої скорботи, так, чи немочі, так, чи проблеми, і от позбутися його, щоб не розтлілась душа. Бо гріх – це завжди смерть. Щоб так зрозуміло пояснити, є два види смерті. Так? Одна смерть фізична, коли душа відділяється від тіла, тіло ми ложимо в могилу. Чому ми так власне розуміємо під смертю? А є смерть духовна, коли душа віддаляється від Бога. І, власне, причиною цього – це є гріх. Кожен гріх – це є причина смерті нашої духовної. Ми маємо дзвіночок, давайте послухаємо глядача, повернемося до розмови. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго дня. Мене звати Ірина. Я до священика маю запитання. Скажіть, чи повинен за мирування священик брати по 30 гривень? Чи повинен? Ну, скажу вам не своїми словами, а, напевно, що словами, скоріш, варто відповісти словами святого апостола Павла, який говорить, що немає нічого в тому зазорного, якщо я, сіючи вам духовне, пожну матеріальне. Тобто, за все ми стараємось подякувати. Так? І ті матеріальні речі, які в церкві є, подяка, пожертва, це за ті дари, які ми одержуємо. Але чи повинен, тобто про обов'язковість, це від людини залежить. Хоче – пожертвує, віддячиться. Не хоче – немає бажання. Це справа людини. Тому стараємося в храмі пояснювати так, от постійно у нас є жіночки, які і свічки продають, тобто наші свічниці, приймають записки. Дуже просто пояснюю, якщо людина не має можливості пожертвувати, а хоче помолитись, приймайте і подавайте всі записочки до нас, щоб ми молилися за цих людей. Це вже її пожертва, це присутність у храмі, так, вона пожертвувала свій час. Це вже також є ефіра. Ось. Але це, знову ж таки, від людини залежить. От так на продовження запитує глядачка, а якщо священик вимагає ці гроші? От не хоче там за вашим прикладом, якщо людина не має грошей, то от... Ну, прикро, коли вимагає, звичайно. Я, по крайній мірі, такими священниками не зустрічався. Ось, вимагати – ні. Немає такого в православній церкві, щоб вимагати кошти, це
не знаю, по крайній мірі, я з такими ситуаціями не зустрічався, так, і таких священників не знаю. Ну, чув, вірніше, про такі моменти, що є різні. В Христа було 12 апостолів, серед них був Юда. Можливо, і такі моменти відбуваються. Дякую вам за відповідь. А повернемося до теми розмови. І хочеться поговорити про ще одне таїнство, так більш детально, яке зцілює, знову ж, душу і тіло – соборування. Зараз подивимося сюжет, знову підготував Андрій Гнатюк, а тоді повернемось до розмови, до студії. Назва «Таїнство соборування» означає, що його має проводити зібрання священиків. Їх має бути семеро, бо сім – це число духовної повноти. А щонайменше двоє, і лише в рідкісних випадках соборувати хворих може один отець. Митрополит Іларіон Огієнко у четвертому томі етимологічно-семантичного словника української мови пояснює соборування як богослужіння біля ліжка тяжкохворого з помазанням його тіла єлеєм. Але під час Великого посту таїнство здійснюють і для всіх вірних. Соборування символізує всі сім таїнств церкви – хрещення, миропомазання, покаяння, причастя, вінчання, священство і, власне, соборування, розповідає настоятель Свято-Феодосіївського храму в Луцьку Петро Стеблина. Приймаючи все із вдячністю, ми зрозуміємо тоді, що кожна неміч, кожна хвороба є на прощення і відпущення наших гріхів, на очищення наших душі, на освячення нашого тіла, на приготування до вічного життя. Тому несімо свій хрест з розумінням, звідки він подається, ким він подається і для чого він подається. Таїнство соборування встановив сам Христос для оздоровлення людей. У Євангелії від Марка сказано: «Виганяли багатьох бісів, і багатьох хворих мазали оливою і зціляли». А апостол Яків у посланні сказав: «Хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь. І якщо він гріхів чинив, простяться йому». Найперше церква закликає у цих молитвах таїнства соборування, щоб ми просили у Бога прощення і відпущення гріхів, як тої єдиної причини, через яку подаються нам наші немочі і хвороби. Щоб, простивши і відпустивши нам гріхи і провини наші, Господь дарував нам очищення душі і зцілення тіла. Нехай по вірі наші Господь подає нам. Це Слово Боже, яке сьогодні ми чули, нехай буде нам на освячення і на зцілення. Хай Божа благодать буде зі всіма вами. У пшеницю або хліб, як символ життя, ставлять сім свічок і помазків. Біля нього сім ємностей з олією, змішаною з вином. Адже милосердний самарянин, коли зустрів побитого розбійником чоловіка, змастив його рани олією і вином. Ти зціляєш страждання душ і тіл наших, сам, владико, святий лейцей, щоб помазанням ним було на зцілення і на зміну всякого страждання, скверни плоті і духу, і всякого зла, щоб і в цьому прославилося Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Під час таїнства священники читають 142-й і 150-й псалми, якими закликають людей до покаяння, а потім молитву за недужих. І цих, що в недугах страждають, сам не зціляючи вилікуй. Далі по сім апостольських і євангельських уривків. Кожну свічку запалюють перед прочитанням Євангелія. А під час помазання священик читає молитву «Отче, лікарю душ». Помазує сім частин тіла – чоло, ніздрі, щоки, вуха, уста, груди, руки з обох боків. Помазання грудної клітки означає помазання всього тіла. Під кінець таїнства вірним на голову кладуть розкрите Євангеліє. Це означає, що сам Господь уздоровлює хворих через своє слово. І по соборуванні просять прощення і благословення у священиків, які здійснили службу. До соборування люди повинні приступати духовно очищені, тобто після сповіді причастя, каже священник Богдан Гринів. Щоб приготуватися до таїнства соборування, людина перш за все повинна прийти до таїна покаяння, щоб на таїнство покаяння очистити, омити себе від гріхів і після того
приводиться соборування, а вже після соборування людина приймає тіло і кров Ісуса Христа, які омивають людину від її гріхів і очищають людину від тих гріхів, які людині заважають у цьому світі спокійно жити. Це соборування допомагає людині, і ця молитва легше пройти той великий піст, який людину готує не тільки до славного свята Воскресіння Господа, але одночасно і готує людину і до того приходу Господнього, коли прийде Господь у славі судити живих і мертвих. Тому, якщо би дотримуватися всіх церковних правил, то його би мали здійснювати наприкінці літургії і вже після соборування причащати вірних. Покаяння єлеопомазання і причастя – це повнота таїнства соборування. Але це займало би багато часу, і не кожен зможе стільки вистояти, зважаючи на те, що це таїнство саме для недужих. Тому в сучасній церкві його служать окремо, але без сповіді причастя приступати до нього не можна. Це не щось таке, щось звичайне таке, щось прийшов собі, пішов собі від Бога, аби тільки щоб відзначитись. Ні, це зовсім інше. Якщо людина трошки вірує, якщо вона хоче спокутати свої гріхи, значить вона має все-таки якесь значення для нас, віруючих християн. Перш за все, це надія на милість Божу, на його доброту до нас. Зазвичай до соборування людина може приступати раз у рік, але здійснюється воно на одну хворобу. Церква пояснює, що зцілюючи духовну, зцілюється фізична недуга. Але якщо людина має не одну проблему і відчуває потребу ще раз прийняти це таїнство, то вірні можуть і до нього приступити. Скорочують соборування для людей надто важко хворих, які не можуть витримати його повністю, або для тих, хто помирає. Якщо таке стається, то соборування припиняють і читають молитву на відхід душі від тіла. Знаю, отже, такі випадки реальні, коли після соборування хворі люди, ну, скажімо, трошечки, можливо, зцілювалися, скажімо, після інсульту починали ходити. От завдяки чому це відбувається? Тільки завдяки Божій благодаті, яка діє над людиною, яка має віру. Бо так і сказано апостолом Яковом, що хто з вас має яку хворобу, нехай покличе пресвітерів, вони помоляться, помазуючи священним олеєм, і молитва віри зцілить. Господь підніме з хвороби. І які були гріхи, простяться. Ось завжди в таїнствах першої умови – це є віра. Віра людини. Христос також, коли зцілював, що завжди запитував? Чи віриш, що я можу це зробити? Ось. Звичайно, що по нашій людській немочі багато є і сумнівів, так? Ось, але знов ж таки і тут Христос проявляє свою милість до нас, бо євангельський батько, коли привів сина біснуватого і сказав, що апостоли не могли винати, Христос також задає йому це питання, чи ти віриш, що можу я це зробити? На що він сказав, маючи сумнів. Віруй, Господи, але допоможи йому невірству. Тобто, допоможи, і Христос зціляє перше батька, тобто укріплює його вірі, і відповідно творячи чудо зцілення його сина. Так я ще була маленька, так пригадую, моя бабуся збиралася на соборування, а мені чомусь здавалося, що соборує тільки тих, хто має відійти в інші світи. Отак може просто людина здорова і прийти до соборування, долучитися, чи тільки хворі, немічні? Вже говорили про те, що людина народжується для життя. Більше того, Господь дарує людині повноту життя, тобто вічність. І ми також пам'ятаємо, що з священної історії, що людина втратила цю можливість вічного життя через гріхопадіння, так? Коли не послухала волі Божої. Ось. Але і тут Господь проявляє свою милість, посилаючи сина свого єдинородного, який бере на себе гріх. Первородний гріх, гріх світу, наші немочі поніс. І своєю хресною смертю, тобто жертвою, умилостивлює справедливість Божу. І відкриває нам знову можливість до втраченого вічного життя. І
ось всі таїнства церкви готують нас до вічності, до освячення, до життя з Богом. І не тільки до цього життя тут на землі з Богом, а й те, щоб ми перейшли поріг смерті і унаслідували Царство Боже, яке Господь приготував нам. Тому кожне таїнство на освячення, щоб ми могли беззаборонно війти в Царство Боже. Тобто, щоб були очищені від гріха, бо що може оселитись в Царство Боже? Тільки те, що є чисте, те, що є святе. Тому Христос каже, тільки той, хто споживає тіло моє, п'є кров мою, той має життя вічне. І ось та благодать, яка подається в таїнствах, вона дає нам це освячення і готує до дійсно християнської кончини, доброї кончини життя, які ми переходимо із цього буття земного, буття вже вічності, Царства Божого. Цікава тема, але маємо дзвіночок. Давайте послухаємо глядача, тоді повернемося. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Феофан. Я хотів би запитати священника, чи можна в вербну неділю піти до сповіді і до соборування? Ну, якщо є така потреба, то соборування коли ж відбувається? Коли в людині є потреба, є неміч, є хвороба, потрібно людині рятувати, вона відчуває, що потребує цього, і кличе. Тобто може приватно звернутися до священника, звичайно, і він... в будь-який час, тому що і священник, я думаю, завжди буде готовий прийти, щоб вділити цієї благодаті Божої священнодійство. А в верну неділю будуть теж причащати? Є таке право причащати під час служби? Обов'язково, і, ну, для того і є свято, щоб людина знову ще раз мала можливість от, відчути радість єднання з Богом у причасті. Для чого тоді літургія? Для чого тоді свято? Це є для того, щоб людина причастилась Бога. На жаль, наш час завершується, і тому мусимо прощатися. Дуже була цікава тема. Сподіваюся, що люди почерпнули щось для себе таке цінне, корисне і будуть готуватися, тому що маємо ще тиждень, щоб підготувати душу, тіло до Великоднього свята. Я вам дуже дякую. Я дякую нашим глядачам. Зустрінемося незабаром на телеканалі «Нова Волинь» у передачі «Що каже священник Української православної церкви Київського патріархату». На все добре!